Почну з надзвичайного. На Дніпропетровщині пролунав потужний вибух. Є жертви. У 20 квартирах повилітали вхідні двері та спалахнула масштабна пожежа. Це сталося в ніч проти суботи в центральній частині Кривого Рогу. Теракт чи людське недбальство, з'ясовував Артур Терещенко. 17 жовтня, місто Кривий Ріг. Тут серед ночі стався потужний вибух. Епіцентр подій – п'ятиповерхівка за адресою вулиця Лермонтова, 11. Ми спали, коли проснулися від взрыва. Два часа. Я тільки сходив в туалет, ліг, як бахнет. Стекло одно вилетіло, в другій кімнаті, третій, балкон вилетів і дверь вийшла в квартиру. В усіх 20 квартирах під'їзду, де стався вибух, повилітали вхідні двері та більшість віконних рам. Не розуміючи, що коїться, налякані люди почали хутко вибігати на вулицю. Ми стали виходити з квартири і дивимося, двері немає. Двері в квартиру немає, її просто винесло зі стіною, зі всім. Я одне пальто на ночнушку одягла і все, і сапоги на босу ногу. Утім, самостійно вийти на подвір'я вдалося не всім. Через пожежу в квартирі на другому поверсі, де, власне, і стався вибух, під'їзд заполонило густим димом. Лише завдяки вчасному приїзду надзвичайників та їхнім професійним діям, жоден із тих, хто опинився в пастці, не загинув. Одну сім'ю спасли на п'ятому етажі, там було троє діток. Кого вивели, кого винесли, кого в апаратах для дыхание вывели, потому что были все пожилые в основном люди, кто с палочки, кто не ходячие, бабушки двоих выносили на руках. Загалом, с палаючого подъезда вогнеборцы врятували 24 людей. Сімох из них, кто уже устиг надихатися чадным газом, каретами швидких отправили до медзакладів міста. Загрози життю пацієнтів із вулиці Лермонтова, 11, нині немає. Слава Богу, що все закінчилось так успішно, ну, относительно, як можна сказати, що нету погибших. Ще вдосвіта місце вибуху відвідав мер Кривого Рогу. Всі комунальні та правоохоронні структури міста отримали невідкладні доручення. Знайдемо місце для кожної сім'ї, охорону круглосуточну, щоб не було мародерства. Усіх постраждалих, кому поталанило не потрапити на лікарняні ліжка, міська влада тимчасово розмістила на території сусіднього ліцею. Людям пообіцяли владнати усі проблеми до вечора понеділка. Рассматриваем вопросы о застеклении, о установке дверей, о ремонте. Никто из пострадавших не будет обижен. Нині з усіма, хто пережив нічне жахіття, працюють психологи. Найтяжче, кажуть фахівці, заспокоїти людей похилого віку. Ухудшається їх стан, як общее фізичне, так і психологічне, при згадуванні про те, що їх речі, матеріальне все, імущество може бути заліто або іспорчено димом, все. Ну, тут же згадують про те, що всі живі, здорові і всі рядышком. Тим часом на вечір суботи спеціальна комісія вже оприлюднила попередні результати свого розслідування. За висновками фахівців, вибух стався через витік газу в квартирі, де мешкає 76-річний пенсіонер. Нині дідуся, який напередодні подій не ночував вдома, допитує міліція. Артур Терещенко, Олександр Самсонов. Новини 9 каналу.